Формадол. Забудь про головний біль. Справні громадяни величезної країни. Люди, що йдуть на війну, бо так сказав він, правитель. Народ, який забув чи ніколи й не знав, що воно таке – демократія. Це росіяни. Більшу частину існування Росії ця країна була монархією, тобто централізованою державою, де, як правило, правителі мали необмежену владу. Точку відліку становлення Росії варто вести з 15 століття, коли цар Іван III розпочав об'єднання і розширення Московії. Тоді ж і сформувався політичний лад, що, по суті, не змінився й досі. Більшу частину часу Росією правили царі, потім Росією правили генеральні секретарі під час заснування СРСР, і вони мали доволі широку владу. Ну і навіть зараз, якщо говорити про російську сучасну республіку, хоч там і є посада президента, але по факту нинішній президент Росії виконує функцію диктатора і має доволі широкі, а можливо навіть і необмежені повноваження. Виникають логічні запитання. Перше, невже історично росіяни схильні до авторитаризму? І друге, а чи знають вони взагалі, що таке влада народу? В історії Російської імперії ні царі, ні імператори ніколи не присягали на вірність російському народу. Чому так відбувалося? Бо вважалось, що вся влада дається від Бога і що російські можновладці підзвітні тільки вищим силам. І народу присягати не гоже. Та все ж елементи демократії у Росії упродовж її історії існували. Наприклад, у Московії в 16 столітті були земські збори. Земські збори – це був такий собі консультативний орган, спочатку для московських князів, а потім і для царів. Але ці земські збори були нерегулярними, і вони відбувалися тільки тоді, коли захоче московський цар. Важливі зміни у Російській імперії відбулись і в 19 столітті. Російський цар Олександр II почав шлях демократичних реформ. Зокрема, було скасовано кріпацтво, селяни отримали відносну свободу. І також в цей час було створено органи регіонального самоврядування, які називались земствами, або органи міського самоврядування, які називались міськими думами. Але що має статись, аби такі реформи почали впроваджувати? Судячи з історії Росії, їй потрібно програти у війні. Наприклад, той же Олександр II вирішив модернізувати відверто відсталу країну після ганебного програшу у Кримській війні 1856 року. Демократичні зміни відбулись і після поразки у російсько-японській війні на початку ХХ століття. Щоправда, такі реформи ініціював не імператор, а населення. Навіть революцію затіяли. Мова йде про події 1905 року. Становище робітників було надзвичайно важким, селяни були невдоволені, що їм не давали землі, військові були невдоволені, що російське керівництво виявилось настільки криворуким, що програло Японії. І врешті-решт оце всенародне невдоволення вилилось в результаті у революцію, з якою цар справитись не міг, придушити її він також не зміг. Оскільки були численні страйки, численні акції спротиву, мільйони людей були залучені до протестних акцій, і врешті-решт російський цар Микола II пішов на поступки і в жовтні 1905 року навіть прийняв маніфест, який дарував громадянські свободи на кшталт свободи слова, свободи зборів, засобів масової інформації. В цей період також було створено Російську Державну Думу, тобто перший орган законодавчої влади. Повстали росіяни і в 1917 році, коли Перша світова війна настільки виснажила економіку, що терпіти далі вже було не сила. Коли величезна кількість населення на території Російської імперії повстало, російський цар побачив, що він не може опанувати ситуацію, бо його не слухались навіть військові. І тоді представники якраз Державної Думи запропонували Миколі II зректись престолу, що він в тих умовах і зробив. До влади прийшов тимчасовий уряд. Представники цього органу прийняли демократичні закони, зокрема, свобода зібрань, свобода слова, свобода віросповідання.
Коли у серпні 91-го самопроголошений Державний комітет з надзвичайного стану, ГКЧП за російською абревіатурою, намагався усунути від влади президента СРСР Михайла Горбачова, росіяни теж не змовчали. У Москві зібрався багатотисячний мітинг проти організаторів держперевороту. Тоді ж перший вільно обраний президент Росії Борис Єльцин просто з танку посеред столиці Росії виголосив відомий заклик до громадян – захистити демократію. Та є у російської демократії одна проблема. Демократія триває, поки не зміниться влада або не завершиться революція. Після цього країна повертається вже до звичного їй авторитарного, а то й диктаторського керівництва. Ми всі звикли, що демократія – це влада народу. Це найпростіше, найкоротше формулювання. Але є ще одне визначення, яке я вважаю більш точним. Демократія – це здатність змінювати владу навіть тоді, коли ця влада змінюватись не хоче. І, власне, якщо використовувати це формулювання по відношенню до Росії, то ми бачимо, що в Росії вже більш ніж 20 років влада незмінна, оскільки вона змінюватися в тому числі не хоче. І це є однією з перших ознак того, що Росія – це авторитарна, недемократична країна. Країна, яка у 21 столітті створила, здавалося б, вже неможливий режим. Режим, що тримається на авторитаризмі та прагненні завоювати все більше і більше земель. Режим, який вже охрестили рашизмом. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З 27 лютого на 1+1 Україна.